Запоріжець Андрій страждає від сезонної алергії. Каже, ця проблема з дитинства. За консультацією до лікаря звертався давно. Воліє експериментувати з ліками. Минулого року алергія розпочалась раніше. Здебільшого, особисто в мене, алергія розпочинається всередині серпня і закінчується всередині вересня. Намагаюсь в сезон ховатись під кондиціонером і не ходити відкритою площею, намагаюсь уникати контактів з природою, на жаль. Андрій каже, щороку намагається допомагати у боротьбі з амброзією. Зокрема, викорінює рослину на території поблизу своєї оселі. Керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» Микола Ралик зазначає, громадських активістів, які допомагають у винищенні амброзії на території Запоріжжя, з кожним роком більшає. Але для такого великого міста все одно недостатньо. На сьогоднішній день суспільство неправильно інформовано. Більшість суспільства вважає, що боротьба з амброзією – це покосити її. Але, на жаль, косіння амброзії воно не призводить до результату, воно призводить тільки до зниження кількості пилку. На сьогодні існує 3 шляхи боротьби з карантинними рослинами – механічний, тобто покіс рослин, хімічний та фітоцинатичний – засадження території з бур'янами іншими рослинами, що створюють тінь та не дають розростатися амброзії. Громадський активіст Микола Ралик стверджує, саме через покоси на газонах кількість амброзії збільшується. Позбавлятися від амброзії можна зразу. Наприклад, на таких ділянках, як тут, де в нас є зараз амброзії суцільні, краще всього, починаючи з весни, сапкою перетяпати для того, щоб дати можливість знищити ту амброзію, яка є, і плюс дати можливість прорости всьому насінню, яке було в ґрунті. Після того, як вона проросла, ще раз можна тяпкою просапати для того, щоб її знищити. Перевірки щодо боротьби з амброзією ведуться співробітниками районних адміністрацій. За останні 3 місяці було проведено 120 таких перевірок, каже радник міського голови Запоріжжя Валерій Єдільов. Зазначає, у Запоріжжі 6-й рік реалізується міська програма боротьби з карантинними рослинами, розрахована до 2025 року. Всього на нашу програму цього року виділено трохи більше 11 мільйонів на все місто. Трохи менше програма фінансується на відміну від минулого року. Пов'язано це із пандемією. Валерій Єдільов каже, для ефективної боротьби з амброзією потрібна обласна програма. Потрібна обласна програма, тому що обласна влада нас поки що мало підтримує, хоча з цього року помітні позитивні тенденції. Нам обіцяли прийняти обласну програму по боротьбі з карантинними рослинами, але, на жаль, обласна програма цього року знову не прийнята. Лікарка-алерголог Ксенія Порубльова стверджує, завжди можна підготуватись до сезону цвітіння амброзії заздалегідь. Аби з'явився імунітет на алерген, варто восени чи взимку починати проходити профілактичну терапію. Проводиться специфічна імунотерапія, проводиться алерготестування, і тоді пацієнт, його імунна система буде захищати його без прийому протиалергічних препаратів чи з мінімальним їх кількістю. Лікарка радить користуватись не тільки фармакологічними методами боротьби з симптомами алергії. По можливості менше виходити на вулицю чи надягати маску чи респіратор на вулиці. Це в якійсь ступені допоможе менше контактувати з пилком причинно-значимих алергенів. Керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» Микола Ралик каже, якщо запоріжці помітили ділянку з амброзією у місті, то вони можуть звертатися до районної адміністрації або ж зателефонувати на гарячу лінію за номером 233 98 33. Карина Галунова, Вадим Тимченко, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.